Тернополянка Ольга Гуман дякує усім небайдужим за допомогу. Вона щойно повернулася з Німеччини, де оперували синочка Максимка. Хочу подякувати всім, хто допомагав нам, тому що ми вже збирали неодноразово. І завдяки саме добрим людям ми попали на лікування, на операцію в Німеччину. І завдяки вам тепер дитина нашої не має епіприступів, і дитина більше не мучиться в цьому плані. Зараз, як наслідок операції, односторонній парез, і нам потрібно професійно, фізично, психічна реабілітація. І, на жаль, в Україні таких операцій не проводиться, або вони на стадії нововведення, і тому поки що ми змушені їхати в Німеччину на реабілітацію. Сума складає 36 тисяч євро, але завдяки добрим людям нам вдалося зібрати таку велику досить таки суму, і осталось зібрати 13 тисяч євро. Нині сім'я шукає кошти для професійної психолого-фізичної реабілітації. На це потрібно 36 тисяч євро. Завдяки людям вдалося зібрати чималу суму, залишилося ще 13 тисяч євро. Відновлення маленького Максимка проводитимуть лікарі Німеччини. Післяопераційна реабілітація, вона не така. Тут впливають стимуляційні фактори, які, на жаль, після нашої операції не можна. Вони мають підхід до таких діток, вони знають більше навантаження, які робити. Чому не українські, не тернопільські лікарі реабілітовуватимуть Максимка, запитаєте ви. Справа в тому, що тут немає такого оснащення. Згодом, розповідає Ольга, вони продовжать на місці. Максимко народився 8-місячним. Проблеми зі здоров'ям у хлопчика почалися, коли йому було півроку. Єдине, що тоді непокоїло батьків – ліва ручка, якою він не міг брати іграшки і голову тримав на один бік. Коли зверталися до ортопеда, той запевняв, що це притаманно багатьом недоношеним дітям. Приписували масажі, які б мали допомогти. Але згодом, так як нам в роддомі не була проведена вакцинація БЦЖ, 3,5 місяці нам провели вакцинацію, і потім ми мали гострий бронхіт, знаходилися в міській лікарні, і після цього почали замічати нічні такі подьоргування. Але так як ми, молоді батьки, не знали, що таке епілепсія симптоматична, ми думали, що це здригування, якісь такі збудження. І нам порадили купати в таких хвойних ванночках, давати пару капелюк валеріаночки на ніч, і все минеться. Але в півроку почалися цілодобові сильні приступи, згинало, так як розкладушку, вдвоє дитину, відкинуло повністю в розвитку дитину назад. Тобто він до того сидів, говорив стади, а після того навіть голову перестав тримати. І з цього почалися наші жахіття, наші постійні госпіталізації в Тернополі, в Чернівцях, в Львові, в Києві. На жаль, приступи не зупинялися. Були сильні психотропні препарати, наркотичні, але не вдалося знайти причини нам через нижчий рівень медичного оснащення. Після діагностування у Чернівцях атрофії передньої частини головного мозку поїхали до Львова, а потім до Києва – Охматдит. Зрозумівши, що вітчизняна медицина безсила перед хворобою сина, батьки Максимка звернулися до всіх профільних клінік Німеччини і лише в одній погодилися дитині допомогти. Завдяки добрим людям ми зібрали великі суми, пройшли діагностику, лікування підтримуюче і знайшли патологію одної сторони, одної півкулі мозку. Пізніше була проведена успішна операція цієї осені, і зараз, слава Богу, дитина вже більше не мучить приступи, але потрібна реабілітація. Саме завдяки оснащенням таким як ортез, вертикалізатор, фізичним навантаженням, логопедам, дитина почала оживати, стояти, рівненько стояти, ходити. Звичайно, ще багато чого потрібно, але у нас є всі шанси, щоб дитинка була повноцінною. Ми вже бачили такий випадок з Росії, хлопчик Максимко теж. Зараз він навчається в школі, він вишиває
відпочиває бісером. Операція така ж сама, ідентична була проведена, тому ми дуже надіємося, що нас це теж врятує. Фактично у Максимчика почалося друге народження. Вдома вони не сидять, склавши руки, займаються фізкультурою, мовними вправами. Вправи з присіданням, зокрема, ну, такі незначні вправи стоп, ручки, кисті, ну, от, більше психологічні такі навантажені, тобто картинками по методиках міжнародних. Зараз ми пішли в школу для дітей даунів Бейбіко і дякую логопедам, психологам, які там займаються. Також нам погодився допомогти фонд благодійний добрих людей. Ну, яку посильну суму збирати вони можуть, ми поки що не знаємо, бо він збирає завдяки волонтерам. Але ми вдячні любій допомозі, тому що маленької допомоги не буває. І це ми вже переконалися не раз, що навіть 10 гривень 20 можуть потім скласти дуже велику роль, зіграти. Однак за сином Ольга ходить слідом, боїться, щоб не вдарився, щоб не впав. Адже стільки зусиль потрачено, тому вдома змушені одягати захисний шолом, який не подобається малому. Він приймає сильні психотропні препарати, які в Україні неможливо дістати. Тому ми ще в цьому плані повинні пройти контроль, і вони подивляться, чи відміняти, чи сходити на щось легше. Це теж важливо, тому що після операції ще картина мозку до року часу нормалізується. Ольга сотню разів у думках перебирала, чому так сталося з їхнім сином. Запитувала у лікарів і дійшла висновку, що на 11-му тижні вагітності у неї виникла загроза переривання. Це дородова травма. Тому сьогодні батьки маленького Максимка сподіваються на допомогу добрих людей. Основне нині – змусити одну частину головного мозку, з якою залишився хлопчик, ліву півкулю працювати за дві. А це можливо. Реквізити, куди можна перераховувати гроші на лікування дитини, ви бачите на екрані.